2,5, що там смотри. Спочатку плюються. Куди пішли всі? Це збуджений якийсь бабуїн. Меня так колбасит нормально. Неприємно. Дуже неприємно. Дівчатка бігають. Ну, Passat, звичайно, 2,5. Люта машина. Ну, то вже зовсім інший. Добре, грайтеся. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді преміально-спортивний паркетник від Audi. Модель SQ5 другого покоління з Америки. В цьому огляді ми подивимося, як змінилась технічна сторона автомобіля, розглянемо, що нам пропонує сучасний автомобільний преміальний бренд, а також поспілкуємося з власником і отримаємо від нього відповіді на питання, чому він обрав саме цей автомобіль, скільки йому коштувало пригнати його з Америки в Україну, яка вартість на ці автомобілі вже в Україні на вторинному ринку, а також на інші питання. За традицією почнемо з технічних характеристик. І в нас автомобіль має 3-літрове Twin-Scroll турбобензинове V6 серце потужністю 349 кінських сил та 500 Нм обертного моменту, що дозволяє нам розігнати з 0 до 100 км на годину за заяву виробника всього лише за 5,3 секунди. Оливи для заміни в цьому двигуні вам знадобиться майже 7,5 літрів. Коробка перемикання передач автоматична 8-ступенева від компанії ZF. Надійна та дуже приємна в експлуатації. Привід традиційно для справжніх Audi повний, постійний кватро за рахунок диференціала торсо. Але також наш автомобіль має додатковий спортивний задній диференціал, який в своє меню включив попередній власник з Америки під час купівлі цього автомобіля в салоні. Щодо шасі, то попереду та позаду це п'ятиважельна конструкція. Але переваги підвіски на цьому не обмежуються, оскільки в нас підвіска, так би мовити, адаптивна, демпфуюча. Але варто сказати, що для цих автомобілів в Америці могла бути ще більш краща підвіска, а саме спортивна пневма. Передні супорти у нас 6-поршневий з фірмовим лого SQ5. Можна сказати, що ці супорти могли бути також ще й в червоному кольорі. Гальмівні диски попереду вентилюємі діаметром 350 мм. Позаду гальмівні диски також вентилюємі діаметром 330 мм. Кліренс автомобіля складає за заяву виробника 208 мм. Кермова рейка, звичайно ж, з електропідсилювачем. Тепер перейдемо до огляду зовнішності автомобіля та його функціоналу. Перше, що хочеться відмітити, це те, що в порівнянні з попереднім поколінням цієї моделі в дизайні нашого автомобіля переважають більш прямокутні форми. Попереднє покоління цієї моделі традиційно для того часу мало більш округлі форми. Як на мене, наш автомобіль виглядає сучасно і дуже сучасно, якщо порівнювати з попереднім поколінням. Кузов автомобіля виконаний частково зі сталі, а частково із алюмінію. Це вже досить давно Audi практикує таке виготовлення своїх автомобілів. Комплектація автомобіля в нас Premium Plus. Це середня комплектація для продажу автомобілів компанії Audi на ринку США. Але наш автомобіль має деякі додаткові пакетні опції, які дозамовив перший власник в Америці. Бічні дзеркала заднього огляду у нас в цьому автомобілі з електрорегулюванням, електроскладанням, підігрівом та автозатемненням. Кришки дзеркал традиційно для S-версії Audi пофарбовані в колір алюмінію. В автомобілі в нашому повністю Full LED передні фари, так само як і задні ліхтарі, також повністю LED з динамічним повторюючим поворотника. Стосовно паркувальних асистентів водія, то варто відзначити камеру заднього огляду, парктроніки в коло, а також асистент автопаркування. На даху ви бачите панораму, а також рейлінги для можливості встановлення додаткового багажного відділення. Також традиційно для сучасних автомобілів у нас є безключовий доступ в автомобіль, запуск двигуна кнопкою, електропривід кришки багажника та можливість відкриття багажника помахом ноги під заднім бампером. Колісні диски традиційно у нас легкосплавні, вони фірмові, аудюшні. Для нашої комплектації, для нашого автомобіля вони тут встановлені 20-ї розмірності. В автомобілі у нас є звичайний круїз-контроль, а також базового рівня асистент Audi Presense. Це, так би мовити, екстрене попередження та гальмування при виникненні перешкоди попереду автомобіля. Міг бути і адаптивний круїз-контроль та більш якісна система Audi Presense, але тільки в комплектації Prestige. Також у нас є асистент сліпих зон в дзеркалах, Side Assist та так званий задній Audi Presense.
Це екстрене гальмування під час руху автомобіля задом. Стосовно багажника, то варто відзначити його ємність. Стандартно багажне відділення має змогу містити 710 літрів. Але якщо ми відкинемо задній ряд сидінь, то місткість нашого багажника, корисний об'єм, збільшиться до 1500, що досить непогано. Такий місткий багажник, а також можливість встановити додаткове багажне відділення на дах автомобіля, дозволяють нам не хвилюватися за можливість взяти все необхідне для великої родини в подорож. Зараз пропоную вам разом зі мною поринути в якість та різноманіття салону преміально-спортивного кросовера від Audi. В салоні у нас присутні акценти з карбона, а також центральна консоль та дверні підлокітники, виконані зі штучної шкіри. Кермо традиційно шкіряне, з управлінням на ньому асистентами та мультимедією. Є пелюстки перемикання передач. Також в автомобілі у нас є бездротова зарядка для мобільного телефона, пам'ять водійського сидіння. Повністю віртуальна цифрова приборна панель розміром 12,3 дюйми з 3 режимами відображення – спортивний, класичний, інформативний. Центральний дисплей мультимедіа у нас розміром 8,3 дюйми з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto, мультимедії MMI та навігації. Салон в автомобілі у нас сидіння з натуральної шкіри, шкіра Напа преміальна червоного кольору. Загалом для моделей Q5 і SQ5 цих років виробник пропонував різні кольори та матеріал. Це могла бути звичайна шкіра, або преміальна Мілано, Напа, або взагалі Алькантара. Тому вентиляції сидінь у нас і немає, але вона могла бути на іншому типі сидінь та на іншому типі шкіри. Наприклад, на преміальній шкірі Мілано з перфорацією для жаркого клімата. Стеля у нас традиційно для S-Line та S-версій Audi виконана в чорному кольорі. Аудіосистема у нас преміальна від компанії Bang & Olufsen на 19 динаміків та 16-канальним сабвуфером потужністю 755 Вт. Грає дійсно прикольно. Audi Drive Select – асистент, який дозволяє вам обирати поведінку вашого авто в залежності від обставин або настрою. Тобто він налаштовує роботу двигуна, кермової рейки, підвіски, гальм, вихлопу. Цей асистент у нас включає 5 режимів, серед яких є режим оффроуд. Ну і додатково в нашому автомобілі є пакет підігрівів. Тобто у нас є підігрів заднього дивана і, що найголовніше, у нас є підігрів керма. В іншому варто відзначити, що у нас є асистент HomeLink. Це можливість запрограмувати ваш пульт від воріт, шлагбаума саме на консоль управління в вашому автомобілі і вже керуватися, відкривати ваші ворота, шлагбаум саме з автомобіля. Також у нас є трьохзонний клімат-контроль, традиційно 2 зони для водія і переднього пасажира, і 3-я зона окрема для задніх пасажирів. Чесно кажучи, коли я оглядав попереднє покоління SQ5, то 3-я зона клімат-контроля там була рідкість. А коли я вже розглядав ці моделі, саме друге покоління SQ5, то, чесно кажучи, я не знайшов автомобіля, який був би без 3-ї зони клімат-контроля. В іншому я, в принципі, вже про все сказав. У нас є електричне стоянкове гальмо традиційно для Audi та і взагалі традиційно для сучасних автомобілів. Зараз пропоную вам переміститись на задній ряд сидінь, подивимося, що там у нас в цьому автомобілі, що могло бути і взагалі чи комфортно там сидіти. Друзі, перемістившись на задній ряд сидінь, що хочеться відмітити? В принципі, хотів би вам сказати, що перебувати тут комфортно. Якісні матеріали, якісна шкіра, пробіг в автомобілі всього там порядка 50 кілометрів. Це небагато. Автомобіль свіжий, 2019 чистий рік. Що хочеться відмітити, якби у нас була комплектація, наприклад, Prestige, або якщо б ми докупили якусь там пакетну опцію, у нас би були ручні такі шторочки для затемнення. Ну, ви всі знаєте, вони раніше встановлювалися, ну і встановлюються зараз на преміальні моделі Volkswagen, Audi. В принципі, зручно, але якщо їх тут нема, це там не катастрофа. Що хотів би важливо відмітити з приводу безпеки. Подушок тут достатньо безпеки, в принципі, все тут безпечно, гарні оцінки за краш-тест, але є така опціональна штука у цих Audi, що могли бути додаткові подушки безпеки саме в боковинках заднього ряду сидінь. В принципі, це не критично, що їх немає. Загалом для власника бітка з Америки це можливо і плюс, що не треба їх відновлювати, міняти. Але якщо ми кажемо серйозно, то в принципі додаткової безпеки, зайвої безпеки ніколи не буває. Але в нашому автомобілі в принципі цих подушок немає. Підлокітник у нас він фіксується тут. В принципі, такий механізм. Підсклянники вже виконані не традиційно, як вони раніше у всіх моделей Audi були з цього торця,
а вже вони зверху підлокітника, тобто ми натискаємо клавішу, у нас виїжджає така, в принципі, консоль для двох стаканчиків. Вони не дуже широкі, тобто ви сюди ваше велике лате з АЗС не поставите. Більше вони схожі під якесь там еспресо або, можливо, під якусь там невеличку склянку водички 0,33. Ну, це мої перші такі враження. Але, в принципі, підлокітник він зручний, він досить широкий, можливо, дві руки сюди покласти і ви другу не будете заважати. В іншому, я вже сказав, що у нас є в даному автомобілі третя зона клімат-контролю. Пакет підігрів дозволяє нам підігрівати задній ряд сидінь. Є два порти для зарядки USB-шних. Стеля у нас чорна, ручки з мікроліфтом, підсвітка у нас ледовська. В принципі, все, що треба для комфортного пересування на задньому ряду сидінь, все є в цьому автомобілі. По розмірам, розміри непогані. В принципі, я себе комфортно відчуваю сам позаду себе. Я тільки що сидів попереду, перемістився, я не рухав крісло. Якщо нам необхідно якісь додаткові моменти по комфорту, то традиційно для моделей ваг Audi у нас є, в принципі, важіль регулювання спинки наклону. Тобто ви можете трішки зробити собі якийсь наклон, більш кут збільшити, щоб у вас спинка більш рівніша, ну або відкинутись. Це дуже важливо, якщо ми, наприклад, хочемо збільшити наш багажник, при цьому не складаючи другий ряд сидінь. Щось там не влазить у нас, щось треба розмістити таке габаритне. Ми можемо взяти трішки відкинути спинку, хоча б навіть з однієї сторони, і вже отримати якісь певне збільшення об'єму. Ну, це такий як лайфхак, але особливо цьому придавати значення. Все, що я бачу, це те, що можна, в принципі, більш рівніше сидіти на цих сидіннях з регульованою спинкою позаду. Якщо б наш автомобіль був в комплектації Prestige, то додатково до всього того, що я вже перелічив, ми б могли розраховувати на передні бокові подвійні вікна для кращої звукоізоляції та звучання аудіосистеми, камеру 360 градусів, проекцію на лобове скло, підсвітку Ambient по всьому автомобілю, підсклянники з функцією охолодження та підігріву, кермову колонку з електрорегулюванням її положення. Друзі, додатково я хочу заакцентувати вашу увагу на вихлопі в цьому автомобілі. Він може звучати по-різному. Якщо ви їдете в режимі комфорт, він звучить непогано, басисто, інколи можна почути невеличкий простріл. Але якщо ви переводите автомобіль в режим динамік, то просто кайфуєш від цього звуку, особливо коли ти їдеш на дорозі, натискаєш педаль газу. Пропоную і вам послухати, як він звучить. І це він звучить на холостому ходу, а в русі ви просто не уявляєте, які ці емоції. Ніяка камера, ніяка петличка цього не передасть. В принципі, тепер я пропоную вам разом зі мною проїхатись на цьому автомобілі, і я поділюся з вами своїми враженнями від нього, як він керується, яка в нього динаміка. Можливо, ми замірюємо на драгі 0-100 цього автомобіля, скільки реально він їде, а не те, що заявляє виробник. Тому поїхали і подивимося, що він пропонує. Друзі, зараз ми вже перебуваємо в русі, так би мовити, за кермом. Що мені хочеться відмітити в цьому автомобілі? Автомобіль дійсно класно себе тримає на дорозі. Ми зараз їдемо в режимі динаміка, динамік, кому як краще звучить. Що цей режим робить? Він, в принципі, налаштовує, як я вже казав, і роботу двигуна, і звук вихлопу, і роботу шасі. Тобто вона стає більш така збита, зажата, самі стійки, самі пружини. 20-ті диски. Тут є питання, тому що дороги у нас, на жаль, такі, які вони є у нас. І якщо ви хочете отримати задоволення від звичайного кермування, звичайного пересування, наприклад, там з роботи додому, то цього, на жаль, важко вам досягти. Тому що от зараз я їду, так,
так, наче все добре, ми не дуже поспішаємо, але я відчуваю ці стики, я відчуваю те, що автомобіль, ну, скажімо так, б'ється об ці дороги. Ну, важко сказати про якийсь комфорт, але ж треба зрозуміти, що автомобіль це спортивна версія звичайної там Q5, тобто вона зроблена для того, щоб подарувати вам емоції саме від якихось спортивних елементів, спортивних відчуттів під час кермування. Тому тут ми більше заручники наших доріг, ситуацій, в якій ми живемо. З приводу динаміки, загалом як автомобіль розганяється, коробка добре працює. ZF – це надійна коробка, це давно відома коробка, яка встановлюється не тільки на ВАГ, вона встановлюється і на BMW, на сучасні. Тому, якщо хтось скаже, фу, не DSG, так, DSG – це класна коробка, вона встановлюється там на ті ж А4 в кузові B9, цивільні версії, не S-ку. Але ж на S-ку, S4 американську, де 3-літровий мотор, там також встановлений ZF. Тому все-таки виробник щось то знає. І от якщо ми нажимаємо тапку в пол, то є такі трішки задумчивість в автомобілі, але потім вона вибухає. По гальмам, зараз ми ще їдемо, зараз я ще не можу вам точно сказати, подобаються мені ці гальми чи ні. Зараз ми виїдемо на більш-менш нормальні умови по дорозі, де можна буде нікому не заважати і зробити розгін. І я вам скажу по гальмам, але коли я знімав попереднє покоління SQ5, там мені наче гальма подобались. Я вже точно не пам'ятаю, якщо хочете передивіться, там я свої враження описував. Загалом, по габаритам. Дзеркала бічні заднього огляду інформативні, вони великі. Ми з власником спілкувалися, йому не подобається американське дзеркало, яке приближує предмети. Але це, в принципі, все можна пофіксити, поміняти. Треба бути уважним, бо дзеркала у нас мультифункціональні, з автозатемненням. Треба шукати саме такі європейського формату. Тому просто поїхати десь вирізати на ринку Перова, такого навряд чи буде вам доступно. Це треба підійти. Або вирізайте, і тоді ви, скажімо так, втратите певні функціонали по цим дзеркалам. Слава Богу, що традиційно для Audi асистент сліпих зон у нас в корпусі. Тобто ми не заручники того, що, як, наприклад, на американському Passat це індикатор на самому дзеркальному елементі. І ще це треба враховувати під час заміни дзеркала. Загалом, ергономіка. Ергономіка, для Audi, щоб сказати, що вона кардинально щось змінюється в своїх нових поколіннях моделей, я б не сказав. Все, в принципі, плюс-мінус так і розміщено, як це було і 5 років тому, 10 років тому. Так, звичайно, візуально все змінилося. Все більш свіжіше, якщо ми порівнюємо з попередніми поколіннями, не тільки SQ5, а взагалі філософії Audi. Це, в принципі, зрозуміло. З приводу вихлопу, як я вже казав, він звучить божественно. Хочеться їхати і насолоджуватись, як він працює, як він звучить. Це, звісно, фішка аудюшних спортивних версій. Тут 5 з 5 гарантовано. Тільки позитивні в мене емоції саме від вражень по звучанню вихлопу. І саме головне, що ви можете, в принципі, його і зробити звичайним, просто перевести на асистент Audi Drive Select в режим комфорт. І буде вам, в принципі, нормально воно спокійно звучати. Зараз ми виїхали, в принципі, зараз можемо і гальма перевірити, як вони працюють, чи їх досталь тут. Гарно вона підриває, звичайно, нічого не скажеш. Тут, це якби було зрозуміло. По гальмам, що я можу сказати? Можливо, їх треба проінспектувати, але, чесно кажучи, вони не викликають у мене впевненості про те, що цей автомобіль може, скажімо так, вчасно зупинитися. Підказує власник, просто ці гальма потрібно вже змінити, бо вони вже
виходять свій термін експлуатації. Тому, в принципі, може бути, коли власник вже їх змінить, тоді буде все нормально. Дуже люта машина, чесно кажучи. Якщо вам потрібно кудись стрибнути, десь перелаштуватись швиденько, то... Але знову ж таки, підвізка, так? Вона наче норм, але крени, в принципі, відчуваються на цьому кузові. Тобто, якщо десь в крутий поворот входити, то трішки є такі дискомфорти в цьому плані. Цікаво було б проїхатись саме на спортивній пневмі, яка могла бути там в супержирних комплектаціях або як опція для цих автомобілів. Оці хрюкання на перемиканнях передач, звісно, багато хто тюнить свої автомобілі, там роблять вихлопи, щоб досягнути цього. Тут все це вже є по стоку і це дійсно якісно виконано. Тому, чесно кажучи, мої враження від цього автомобіля, можна їх описати, що цей автомобіль дійсно дозволяє мати одночасно і автомобіль для сімейних справ, і одночасно може дозволити вам відчути себе трошки таким холостяком, десь посигналити якійсь вродливій дівчинці на вулиці. Ну і, в принципі, отримати якісь такі хлопчачі емоції. Можливо, так я б це сказав би. В певній мірі вони такі в мене викликають, ці емоції виникають, коли я знаходжусь зараз за кермом цього автомобіля. Друзі, а зараз ми запросимо власника цього прекрасного автомобіля в кадр. Коля, привіт. Привіт. Дякую, що ти приїхав на огляд, дякую, що ти дав свій автомобіль подивитися, пощупати, так би мовити. З твого дозволу хотілося б задати тобі декілька питань з цього автомобіля. Цікаво нашим глядачам. Перше, що я хотів би тобі задати, таке питання, чому ти обрав саме SQ5? Можливо, що ти розглядав ще в цьому класі? Попереднім авто в мене був Tiguan першого покоління. Так, він був офіціал, дизель, але все ж таки, покатавшись на ньому майже рік, я зрозумів, що в першу чергу наступне авто я хочу кросовер, саме кросовер. Але хотілося щось потужніше. Тобто мені там було в 140 сил, я їздив до Діми КПД Тюнінг, стало 180, але мені все одно було маловато. Ось, тому хотілося щось веселіше, там були декілька варіантів, але так склалося на Копарті, що це був перший лот, який торгували, тому і він. Супер. Я ж так розумію, ти кажеш Tiguan, але ми ж знаємо, що в тебе до Tiguan ще був легендарний... Хто? Passat, звичайно, 2.5. Нуль проблем з ним було, окрім ДТП. Але то вже зовсім інша історія. То вже інша історія. Коль, хотів запитати у тебе, скільки вона тобі вийшла, якщо це не секрет, скільки зараз вартує пригнати такий автомобіль 2019 року з невеличким пошкодженням, з таким пробігом, в такій комплектації непоганій, скільки він тобі став уже під ключ з ремонтом і все інше? Під ключ 32 500, і плюс десь 500 зараз піде на зміну регіону, жовті поворотники європейські, ліхтарі задні, і там вивести вихлоп в насадки. Тобто 33. Так. А скажи, скільки вони коштують плюс-мінус в таких параметрах на Авторіо у нас, якщо їх не гнати, прийти, я хочу такий автомобіль, тільки не хочу його чекати, а купити. Ти дивився, скільки вони на Авторіо? Ціни дуже відрізняються. Якщо ми дивимося пробіг до 80 тисяч, це в нас стоїть зараз. Кілометрів. Так, до 80 тисяч кілометрів. Наразі стоїть лише одне авто за 33. І то не дроблене, там треба пофарбувати двері, там є нюанси. Без ремонту. Так, вже готове, це в нас 38, 38 900, 39 і вище. Якщо дивимось пробіг там 80-100, там вже трохи краще, там по 35 зустрічаються теж пару авто, але теж туди-туди, по комплектації, по ударам, по всьому. І звісно, якщо там 120, 130, 190 пробігу, там вже можна і за 33 знайти, але
Цей двигунний, такий пробіг, не зрозуміло, що з ним робили, тому Ну так, такий собі варіант. його не беруть, щоб, скажімо так, як на 2,5 пенсіонери. Тому ми розуміємо, що плюс-мінус такі, як у тебе по характеристикам, ближче до 40. Розумію. Ну, 38, 39, Ну, так. тобто ти виграв мінімум $5000. Так, А скільки десь так. вона зараз тобі пливла? От скільки пройшло від моменту виграшу на 2,5 місяці, здається, 11 чи 14 квітня ми її виграли. Отримав я її 29 червня. Весь липень ми її робили, і ось зараз в серпні вона готова. Ну це дуже швидко. Так. Ну, робили довго це через температуру на вулиці. В нас там спека була жахлива ще через відключення, і воно все так назбиралось. Так, ми розуміємо, що хто нам заважає жити і як це. Коль, хотів у тебе спитати ще такий момент, скільки вона у тебе витрата палива на цьому двигуні? Скільки по місту Київ? По місту Києву неприємно. Дуже неприємно. Якщо їздити спокійно, можна спробувати там 12, 13. Там. Якщо затори вже додаються, це в нас 13-14. Ось сюди до вас я їхав, в мене 12,8 з середньою швидкістю 23 км. Тобто я постояв трохи в заторах, тобто, ну так, ще більш-менш. Якщо понатискати 16-17, це стабільно. Ну, ми ж розуміємо, що це постійний повний привід, це дуже габаритний автомобіль. Ну, скажімо так, аеродинаміка у нього не седановська, а все-таки є моменти, і вона важкенька, і двигун тут 3 літри. Тому, в принципі, так, вона може здатися вам великою, але якщо ми розуміємо параметри автомобіля, то мені здається, це досить непогані показники по витраті. За витрату цілком згоден. Якби хотілося трошки зекономити, я б катався далі на Тігуані. А тут захотілося якихось емоцій та щось нове, більш технологічне, не знаю, як правильніше сказати. Все вірно, Більш свіже, молоде авто. Воно свіже, так, звичайно. 19-й рік це майже, я не знаю, ми звикли там вважати нові авто рік-два, але насправді це дуже приємний рік. Коль, скажи, будь ласка, а що тобі можеш вже відзначити, що тобі подобається в цьому автомобілі? Можливо, що вже не подобається, щось є такі якісь моменти? Із того, що не подобається, це одразу водійське американське дзеркало, яке збільшує там в 1,5-2 рази. Це жах, це дуже незручно. Після Тігуану європейця різниця шалена. Друге, це, мабуть, камера. Камера, я на Тігуані катався, я Камера ставив заднього китайський, огляду. так, заднього огляду. Я ставив на Тігуані китайський фішай разом з Composition Media. Тут стокова камера, вона дуже вузька і така собі по якості. Це, я думаю, всі нюанси, які в мене виникають, там те, що мені не зовсім подобається, там, наприклад, тут прям так і проситься ambient підсвітка. Тобто ambient тут прям потрібен. Воно все вирішується. Тобто там вже подумають, що я буду робити. Плюс незвично там дисплей, конкретно в Доресті в нас не сенсорний, тут тільки шайба. В Ресті вже був Хочеться, так, сенсорний. потатися. За звичкою, знаєш, мені телефонують, я тикаю, а воно не працює. так. Да. Ось, ставлять сюди OneLux, гарна магнітола, все по штату. Теж подивлюсь, може щось буду робити ще. Ну, тобто, таких, щоб невирішуваних задач, концептуальних недоліків, такого тут немає. Ну, тобто, все можна, як ти правильно сказав, все можна поміняти, доставити, вирішити. Щось таке, наприклад, що тобі там підвізка. Як тобі взагалі на 20-х дисках ці? В цілому, якраз таки за підвіскою дуже здивований. У мене Тігуан був на 17-х. Я туди ще думав спочатку ставити 18, потім передумав, думаю, хай краще буде м'якіше. Там. Це не те авто було для мене. Тут 20-ті, але якось дуже воно, знаєш, так, наче певні етапи вона набагато м'якіша, а інколи навпаки вона така прям все ловить. От. Ну, загалом, мені здається, вона м'якіша, тихіша, хоч і 20-ті. Тобто враження позитивне. Керується, ми проїхали, керується дуже класно. Я розумію, що інколи наші реалії не зовсім корелюються з такими автомобілями, але маємо те, що маємо. Якщо є гарне дорожнє покриття, то цей автомобіль вам подарує незабутні враження від кермування. Мені загалом вона цілком подобається як і екстер'єром, так і інтер'єром.
Плюс, як я і казав, якісь речі тут легко доробляються. Наприклад, вихлоп позаду, ну це по стоку це жах. В фристайлі вони це виправили, там хоч насадки виставили. Так, вони їх не вивели в насадки, сам вихлоп, але хоча б є насадки візуальні. Коль, тут у тебе червоний салон, я так розумію, для S4, там SQ5, S5, я бачив багато, що вони в принципі завжди, ну, більшість своїй масті йдуть з червоним салоном. Це якийсь фетіш, напевно. Чесно кажучи, ну так, можливо, моє суб'єктивне враження, коли я його бачу, цей салон червоний, відчуття, що це збуджений якийсь бабуїн з, ну, характерними своїми рисами фізичними. Просто як тобі цей салон взагалі, цей червоний? Коли не дуже там ярке сонце, то він такий не дуже яркий. Тобто, як на мене, нормально. Незвично, так, незвично, але нормально. Плюс, як я і казав, фактор долі. Виграли, що виграли. Для мене більш важливо було, щоб був маленький удар і маленький пробіг. Розумію. Ну і в принципі ти хотів вентиляцію, все можливо в майбутньому, може поставиш салон з Мілано шкіри, з перфорації, вентиляції, там, якщо захочеш. В принципі, це також наживне і можливо вирішити. В принципі, так. Коля, я тобі дякую, що ти приїхав до нас. Дякую, що надав на огляд свій автомобіль. Зараз я тобі пропоную поїхати. У нас сьогодні традиційна наша щотижнева сходка з нашими друзями-ваговодами. Пропоную, вони не знають, що за машина приїде, взагалі не знають. Пропоную поїхати і подивувати їх, що вони скажуть. Дякую за те, що запросив. Поїхали. Поїхали. Друзі, ось ми дісталися до нашої традиційної щотижневої сходки. Наші друзі, наші одноклубники приємно вражені цим автомобілем. Ми не казали, що сьогодні знімаємо огляд. Всі роздивляються, щупають, клацають і тому подібне. Зараз пропоную запитати враження у хлопців, дівчат, як взагалі їм автомобіль подобається, ні. Олег, як тобі автомобіль? Топчик. Хотів би совєтити? Ну, может, не такую, но аудюку, да. Аудюку. Ну, Супер, 2,5 да? не знаю. Ну, трішки краще, так? Трішки. Так, давай запитаємо далі. Да там у них свой движ. Можна пару слів без музики? Заковали. Коль, як тобі автомобіль? Скажи пару слів. Автомобіль шикарний, тільки номера не зрозуміли, що Volkswagen, путайте людей. Який це Volkswagen? Концерт Volkswagen. А, ну добре, тоді все файно. Вов, тачка, де камера, куди дивитися, куди ставити лайк. Антон, як тобі автомобіль? Чудово! А прикольная машина, что. Гарно, так? Ну да, выглядит классно, что едет, уже сказали, что тоже хорошо. Салон сутінь. Мы можем только по горячему воздуху тормозовочки его мощь пока. Навіть даунпайпи треба сразу да. кинуть, так? Что там по стейджу есть? Ще поки стоп. Друзі, я дякую, що ви дивилися цей огляд. Я сподіваюся, вам було цікаво провести з нами час. Я всіх запрошую до нас на сходки. Якщо вам цікава спільнота, в першу чергу товариські відносини, у нас головне люди, а не машини. Ви можете приїжджати без автомобіля, можете приїжджати на маршрутці, можете приїжджати на будь-якому іншому автомобілі. Тому, якщо ви хочете, то кожен четвер ми зустрічаємося в Києві. Наша клубна інста, Ютуб, а також інші соцмережі ви можете знайти в описі під цим відео. Тому всіх запрошуємо і дякуємо ще раз за огляд. Всім гарного дня, всім пока.